Доброго ранку, бажаємо усім тим, хто щойно до нас приєднався. Друзі, у рубриці «Прочитати» ми дуже часто розповідаємо про те, які книги негайно потрібно змітати з полиць книжкових магазинів. А зараз ми матимемо унікальну можливість дізнатися про те, як пишуться книги. І на «Файному ранку» запрезентуємо свіженьку книжку тернопільської письменниці. Дивись, четвер прем'єр. Так. Четвер прем'єр. Саме сьогодні на «Файному ранку» ми запрезентуємо вам, дорогі телеглядачі, книжку Аліни Червоноокої, яка має назву «Божена». Вірніше, не ми запрезентуємо, а саме авторка, яка вже є у нас у студії. Доброго ранку, Аліна. Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, мене в першу чергу в кожному письменнику цікавить той момент, як народжується ідея, як народжується той сюжет, який потім виливається в книгу, так, в такий об'ємний матеріал. У вашому випадку, як це все почалося? І не будемо спойлерити, але таку невеличку сюжетну лінію привідкриємо. Ну, насправді, все набагато прозаїчніше, ніж ви можете собі уявити. Я, в принципі, це не перша моя робота. І вірші писала, і коротку прозу. Але натрапила в інтернеті на конкурс такого жіночого роману, конкурс жіночих романів «Сучасна попелюшка». Тобто сюжет вже був заданий, в принципі, так? Розуміємо. От, бідна дівчина, багатий хлопець, вуйко, дідо, там, як вже повезе. Особа протилежність. Можна добирати багато ще. Головне, щоб багатий. Синонімів. Так. І відповідно з цього сюжету, як у такій давній казці, попелюшка має розвиватися, події мають розвиватися. Але якраз співпало так, що в мене ностальгія була дуже страшенна за моїми студентськими роками, і мені захотілося їх згадати, описати. Не дарма педагогічний університет. Так, нещодавно, минулого тижня буквально була презентація у педагогічному. І так, це були чудові роки мої, проведені у педагогічному університеті. І я захотіла їх пригадати і описати найяскравіші зі своїх пригод. Ну і постало таке питання, як же це все співставити, цей сюжет, який мені заданий, в принципі, конкурсом, і мої ось ці всі пригоди. Ну якось я намагалася, пов'язувала, і недаремно в книжці зазначено, що це колаж спогадів, адаптованих до сюжету. От. В принципі, все було навіяно конкурсом, але поштовх оцей для роботи був саме завдяки цій ностальгії, яку хотілося втілити. Вау. Нічний клуб вабив, зараз я це цитату потрібно читати. Нічний клуб вабив яскравими вогнями та звуками дабстепу. Я так розумію, характер дівчини такий бойовий. Вона хоче все тримати в своїх руках, так? Вона бажає стати такою успішною леді, контролювати все. Вона така впевнена в собі жінка. Це, в принципі, головна героїня списана з мене, тому що всі молоді автори, які починають писати, вони, ну, бажано писати правду, бо читач дуже це відчуває. Ну і що, я от кажу, писала себе, свій характер намагалася передати, щоб була моя героїня справжня. Не картонна, як умовно кажучи, так? Справді вона сильна, вона намагається, в чомусь слабка, як будь-яка дівчина. Ну, вона старається тримати удар долі. Ось. Я ніколи не любила нічні клуби і дискотеки. То це брехня? Ні-ні. Ви ж не дочитали, ви ж початок тільки. Так, я тільки вирвав з контексту. Ну, оце власне. Я була на дискотеці за 5 років свого навчання 2,5 рази. От, але багато в чому мені допоміг інтернет, так, взагалі, я не знаю, як колись письменники без інтернету працювали, тому що є моменти, коли треба… Учерпнути певну інформацію. Так, ну, там, ти ж не можеш бути у всьому обізнаним. От, ну, інтернет мені дуже багато допоміг, дядько Google рулить. От. Ми теж любимо вживати частенько цю фразу, дядько Google вам в поміч. Так, ось, ну, зрештою, цей початок, в принципі, це лише, як ви кажете, вирвано з контексту, там є дуже-дуже бурхливий розвиток подій, все описано, як би мовити. Якщо казати про, говорити про письменницьку роботу, кожен собі її формує по-різному, і багато хто це називає саме роботою, так, це важка праця. Як ти формувала собі день, так, ти змушувала себе написати, наприклад, сьогодні я можу написати 10 сторінок, так, завтра теж певна норма. Чи це було в залежності від бажання і свого
свого своєрідного натхнення? Це справді робота. Це важка робота. Мені дуже допомагало те, що у конкурсі був дедлайн. Тобто, підтискав. Це страшна дата, коли вже треба абсолютно все приготувати. Обсяг, такого обсягу я ніколи не писала. І для мене це, я боялася, я не була самовпевненою, і, можливо, тому я встигла. Mm-hmm. Я навіть встигла трошки розширити закінчення, потім переробити, бо мала деякі проблеми з тим. Планувала роботу, ви знаєте як, виходячи з ситуації, тому що я, крім того, що я письменник великий, то я ще і мама, супермама. Це ще одна робота. Супержінка, так. Це, звичайно, в лапках усе. Ну, і я, звичайно, працюю на роботі, я керівник гуртків скаутських. Ось, і я мусила в день працювати мамою, жінкою і керівником гуртків. Вночі я писала. Коли я більше не змогла писати вночі, я лягала швидше, а зранку писала. Тобто або поки всі спали, або, коли вже всі спали. Угу. Ось, то так я і працювала, як та попелюшка воно. Ну, це справді важко. Але треба було, тому що коли ти вже написав певну частину, тобі вже шкода лише ті муки, ту працю, і ти вже мусиш добивати. І з ноутбуком, отим таким, я його якось впихнула у сумку, коли ми їхали на море. Дитина ще й хворіла в цей період. Mm-hmm. Ми вирішили поїхати до Скадовська, щоб трошки якби і відпочити, і, можливо, його здоров'я трошки підлікувати. І ось зі всім ось цим, з дитиною, і ну, чоловік, безперечно, що він підтримував мене, допомагав мені у всьому. Але навіть там доводилося писати, працювати, бо час підтискав. Важко було щось одне залишити, важко було щось покинути, і важко було сказати собі «ні, я не маю сьогодні натхнення, я не маю сьогодні настрою, бажання, я це зроблю». Є люди, які вже прочитали книгу? О, їх багато, тому що ця книжка має свою передісторію, вона публікувалася по розділах. Угу. Тобто конкурс полягав у тому, що ви мала перемогти книжка. Частини поступово викладалися. Так, яка набирає найбільшу кількість голосів. Моя в ітозі зайняла третє місце за кількістю голосів. Почесно. Почесно, тому що я, це моя перша робота. Нагадайте, скільки робіт було представлено? Робіт, щоб зараз так, от так, точно, ну, до 50 в тих межах. Тобто це десь 5 десятків, це велика кількість. От, і я змагалася з досить серйозними такими людьми, письменниками, які вже це не перша їхня робота була, тому я дуже задоволена результатом. Але в ході конкурсу ми публікували по частинах, по розділах свої роботи, щоб глядачі вже читали і вже могли лайкати та віддавати свої голоси. Мої однокурсники перечитали, всі, хто знав мене з університету, і викладачі, вони мене підтримували. В першу чергу педагогічний це став моєю підтримкою так само. Ну, і люди взагалі зовсім незнайомі. Моє селище, так, Скала-Подільська, які теж мене люди підтримували, і вони вже чекають на презентацію цієї книжки вдома. Тобто відгук був великий у людей. Так. Які враження? У людей. У людей. Ну, розумієте, люди читають, дуже багато хто читає цю книжку як мою автобіографічну. Uh-huh. Чомусь такий стереотип, або автобіографічні там мемуари якісь, uh-huh, або щось зовсім вигадане. І їм важко зрозуміти, от як це так, колаж спогадів, де там правда, де там вигадка. От, і... Де правда, де фікція. Так, і вони багато, от все, що там описано, ого, а де це, а коли це, а що це, ми про це не знаємо. Багато здивування, багато якогось такого подиву. Ага, що ми про тебе цього не знали. Ну, насправді, але люди тепло відгукуються, їм подобається. Якщо я і чула якусь критику, вона завжди була конструктивна. Я брала її до уваги, і завдяки цій критиці фінал якраз такий, яким я зараз задоволена. Mm-hmm. Бо якби свого часу мені отак не ляпнули по голові одним таким критичним відгуком, за який я зараз дуже щиро вдячна, то, можливо, зараз книга не була такою, якою, ну, цілісною, довершеною, яка мені подобається і якою я задоволена.
Насправді, як і письменники деякі, так і архітектори, і ведучі мають своїх своєрідних кумирів. Ну, не так, що кумирів, а людей, на яких вони в професійному плані орієнтуються. Як у вашому випадку, чи ви все ж таки орієнтуєтесь на когось, так? Можливо, щось теж з його досвіду черпаєте для себе, чи все ж таки обираєте свій самостійний шлях і намагаєтеся відкинути всіх відомих, так? Тернопільських і українських письменників і не брати приклад. Я не знаю, добре я чинила чи зле, але я працювала інтуїтивно. І навіть коли це закінчення в мене таке спочатку трошки не вдалося, тільки тоді я сіла і почала розбиратися, а як же ж писати? Може, це треба було спочатку зробити і подивитися, як це люди роблять. Я чомусь писала інтуїтивно, ні на кого не спираючись. І от всі, кого я читала, так, от взагалі, от я в своїй голові так аналізувала, як вони, ну, але щоб я могла для себе якийсь орієнтир обрати, це не тому, що немає таких, просто я намагалась на це не відволікатися. Я боялася надто приліпитися до когось і все. Просто стати схожою. Так. Я просто писала інтуїтивно про те, що мені хочеться, щоб ніхто не мав впливу на мою роботу. Аліно, мене цікавить питання шухляди авторки. Я впевнений, що це не єдиний твір. Я впевнений, що якщо не нариси якісь певні, то вже майже готові от наступні ваші роботи. Відкрийте цю завісу нам. Я взагалі сама не пишу в шухляду і закликаю інших ніколи не писати в шухляду, тому що немає сенсу, так, свою роботу витрачати свій час на ось на такі... те, що буде не по не почути, написати, не написати, не так, а потім стидатися того. Або пиши і доводь до кінця до ладу, або не пиши і не стидайся. Ось наразі в мене є ідеї, які я би хотіла втілити у життя. Зараз працюю над такою підлітковою книгою «Таємниці Білого Крука». Вони також публікуються в інтернеті. Їх можна читати. Ось. Ну, але книжка в процесі, до кожного разу додається нова історія. Кому буде цікаво, може зайти до мене там, чи на сторінку Інстаграм. Ну, контакти є всюди. Так. Насправді дуже приємно, думаю, ви погодитеся з тим, що отримувати власне фідбек від читачів – це надзвичайно класно, але думаю, що у кожного письменника є та людина, яка вперше бачить оцей рукопис ще не надрукованої книжки, і та людина, якій от дійсно хочеться, щоб вона прочитала цю книгу, цей рукопис, і от сказала свою думку, і вона є надзвичайно важливою. Вона є таким максимальним орієнтиром. В мене було кілька таких людей, але найпершою я мушу згадати свою подругу, натхненницю, свою колишню одногрупницю, старосту і, як наслідок, куму Бучковську Оксану. Вона побачила першою мою роботу, якраз вже на сайті, ну, навіть не цілком роботу, а перший розділ. Твору. Я чекала її відгуку, бо вона теж працює у видавництві іншому, але вона так, ну, знається на цьому. Я чекала її відгуку, там дзвонить телефон, руки тремтять. Алло, як там? Аліна, не переживай. Спокійно. Спок, все добре, молодець, працюй далі. Ну, вона мені дуже допомогла. Окрім неї також дуже багато людей мене підтримували, насправді. Але вона була першою, хто побачив. Що сказав чоловік, коли прочитав книгу? Читав? В нього було багато. Читав чоловік, читали так, його знайомі. Чоловік Аліни Червоноокої, вам величезний респект за те, що зробили це. Він прочитав. Це важливо. Він сказав свій відгук. Десь він мене навіть підправив, десь покритикував. Ну, розумієте, чоловіки, вони ж хочуть крові. А як же ж? Щоб оце мізки по стінах. Треш, так. А в мене ж ніхто нікого там не вбив. Ви розумієте? Ну, це привід задуматись над наступною книгою. Можливо. І чоловіча аудиторія збільшиться ваша. Але так, але він також і сказав схвальний відгук, що хороша мова. Там, ну, те, що сподобалося, що там йому не дуже сподобалося, він все мені чітко по поличках розставив. І, ну, він мене підтримав реально. В принципі, те, що він то витримав і витерпів, розумієте, що каже: Аліна, ми хочемо лягати спати разом з мамою, а то я з малим
там лягаю, а ти на кухні там оце зависаєш, залипаєш, так. От, тому йому справді великий респект, що він витримав, поставився з розумінням, прочитав, хоча він не казав мені, що він читає. Він оце все, знаєте, на ничку сидів там в інтернеті і вичитував. Я навіть уявити собі не могла. А потім він сказав, я прочитав. Це вдвічі приємніше. Так, це добре, це зле, тут молодець, тут підправ і все буде гуд. Тому я йому реально щиро дякую. Аліно, хочемо від вас, власне, таких топ-5 порад, можливо, молодим письменникам, або тим людям, які потенційно хочуть стати відомими письменниками, але бояться показати свої якісь творіння. І от, як сказав Михайло, не витягую того, що написала, за шухляди. Як не боятися і чому варто показувати все ж таки це людям? Ну, розумієте, як кажуть, можеш не писати – не пиши. Якщо ти взявся писати, то ти вже не пиши у шухляду. Тому що для чого? Ну, якщо ти написав, попрацював, вклав свої зусилля, будь ласка, покажи друзям, знайомим. Вони зазвичай тебе підтримують. Тоді легенько ось так навшпиньки вистав десь у Фейсбук. Хтось тебе там скритикує, бігом видаляй, блокуй сторінку. Ну, тобто, можна ж і потрошечки, ти не мусиш там вже кричати. Помпезно заявляти, так, що я якщо... великий письменник. Так, якщо ти письменний, це ще не означає, що ти письменник, так? Ага. Ось, але... письменний не означає письменник. Так, пробувати, ну, так як ви кажете, не треба кричати, просто вистав, хай люди подивляться, прокоментують. Ось, якщо конструктивна критика з вас, чому, подумай, можливо, справді. Ну, взагалі, ти чуєш критику, вперше, що в тебе в голові, це всі погані слова, які ти знаєш, вони всі спливають і отак в тебе дзвенять. Ах, ти такий-сякий, ти мене розкритикував. Потім це все осідає, і ти думаєш, чому? Якщо ти про це думаєш, ти... сам вдосконалюєшся, якось намагаєшся себе ставати кращим. Оцей такий процес тертя, знаєте, він обов'язково, він болісний, але без нього неможливо вдосконалюватися, абсолютно, ставати кращим. Абсолютно точно. Аліно, дякуємо. Дякую вам. Нашим телеглядачам хочемо нагадати, що сьогодні спілкувалися з авторкою роману під назвою «Божена», Аліною Червоноокою, яка представила сьогодні люб'язно його нам. Тож рекомендуємо, знову ж таки, як... О, дивись, моя колега запам'ятала. Рекомендуємо до прочитання не тільки жінкам, але й чоловікам. Хоч крові немає, але все одно сюжет цікавий. Вам бажаємо тільки творчих успіхів, багато нових сюжетів, нових історій. Зрештою, натхнення. Звісно ж, нехай все, що там, якщо воно є ще в шухляці, хай воно виходить на поверхню, і не бійтеся. Дякую. І також ви, молоді письменники, не бійтеся чи творити. Друзі, слухайте українське, дивіться українське, читайте українське і тернопільське, бо воно того варте. А ми продовжуємо «Файний ранок».